Вітаю у студії новин Василь Скрипка. Монетами номіналом в 1, 2 та 5 копійок від сьогодні не можна буде розраховуватись. Монети виводять із обігу, але їх можна буде обміняти на інші упродовж 3 років. Також планується поступове вилучення із обігу монет номіналом 25 копійок. Це зроблять поступово. Ті монети, що потраплятимуть у банки, не повертатимуться назад у обіг і з часом їх ставатиме все менше. Про це повідомили у прес-центрі Національного банку України. Чергове судове засідання у справі Ельдара Астанова проведуть сьогодні. Туркмена підозрюють у вбивстві болгарської студентки. Справу розглядатимуть у Богородчанському районному суді о 10:50. На минулому засіданні суд не дозволив йому відвідати терапевта та медуніверситет, щоб поновити там навчання. Я нагадаю, що тіло болгарської студентки Дішлі Елізії, що зникло в ніч на 1 червня 2017 року, знайшли в валізі через 12 днів у ставку села Світанок Рогатинського району. Тоді підозрюю в умисному вбивстві затримали студента із Туркменістану, співмешканця та одногрупника загиблої Ельдара Астанова. 14 червня 2017 року Івано-Франківський міський суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Через 1 рік і 8 місяців судового розслідування Астанова випустили із СІЗО. Таке рішення ухвалив обласний апеляційний суд 24 липня. Утеплення дитсадка «Карпатська казка» відновили минулого тижня. Про це вчора нам повідомив керівник управління капітального будівництва Роман Галіпчак. Члени батьківського комітету дитсадка також проголосували за утеплення будівлі. Я нагадаю, що франківський фотохудожник Василь Стефанишин повідомив, що через утеплення фасаду закриють зображення на фасаді садка з графіто. Більше про це в сюжеті Андрія Паньківа. Лілія Тимофєєва – мама хлопчика, який ходить у цей садок. Також вона членкиня батьківського комітету. Каже, що була здивована зупинкою утеплення садка. Міжсезонний період, тобто коли немає опалення ще в садочках, у нас в Франківську плюс 5, в групах градус не піднімається вище 12. Діти лягають там спати, вони не 2 години, вони проводять 60% свого часу в дитячому садочку. І відповідно, коли мою дитину кладуть спати з пляшками гарячої води в ніжки, нянечки, дай Боже здоров'я, їм гріють ці ковдрочки і накривають, там 8 пар колготочки, штанішки, ми були дуже здивовані, насправді, коли вирішили зупинити роботу. У зв'язку із цим, каже, відбувся круглий стіл. Це були представники департаменту освіти і науки, це були батьки і керівництво дитячого садочку. В принципі, ми хотіли дізнатися, яка ж насправді відсоток за і проти батьків. Ну, ми очікували, можливо, 60 на 40, ми були здивовані, 90% було за. І перед цим круглим столом відбувалося опитування батьків всіх груп, всіх батьків, де вони повинні були поставити підпис «за» або «проти». 90% батьків були за відновлення робіт щодо утеплення. Ми виїхали до садка, щоб подивитись, як і на якому етапі проходять роботи. Директор департаменту освіти міськвиконкому Ігор Максимчук повідомив, що утепленням садка займається управління капітального будівництва. Начальник управління Роман Галіпчак говорить, що роботи з утеплення відновили. Минулого тижня ми відновили роботи по утепленню фасаду садка. Ми робили кругом запити архітектура міська, обласна і управління культурної спадщини. Знач, недавно у них на обліках не стоїть. Звернулись ми до спілки художників, відповіді в них ніякої немає, що це є картинність. І ніхто до мене не звертався від них. Нагадаю, 3 тижні тому франківський фотохудожник Василь Стефанишин та член Національної спілки художників України Микола Якимечко повідомили, що через утеплення може зникнути з графіто – стійке настінне зображення на фасаді садка. Директор департаменту освіти міськвиконкому Ігор Максимчук тоді сказав, що роботи з утеплення призупинять доти, доки не вивчать цю ситуацію із митцями та батьками. Андрій Панків, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Церемонія підписання грантових контрактів із бенефіціарами Івано-Франківської області відбудеться сьогодні о 9-й годині в облдержадміністрації. Її проводять в межах програми прикордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020. Про це інформує офіційний сайт Івано-Франківської облдержадміністрації. Метою програми є підтримка заходів із допомогою Європейського Союзу, які поглиблюють соціально-економічне співробітництво між регіонами України та регіонами країн-членів ЄС, що мають спільний кордон. У студії для вас працював Василь Скрипка. Наступний випуск новин дивіться вже о 13:30. Залишайтеся з нами.